Отці та богопосвячені особи, дорогі рицарі Колумба, улюблені брати і сестри, якщо світ не навернеться, прийде чергова війна, ще страшніша, ніж перша. Такі слова сказала Фатімі, мати Божого Сина. З одного боку, їх можна відчитати як застереження та попередження про часи великої війни і руйнації, а з іншого боку, можна подивитися на них як на слово надії і виразної підказки. Питаючи, коли надійде катаклізм і війна, чуємо відповідь. В тому випадку, якщо світ не навернеться. Так само, якщо запитаємо, коли на землі буде мир, можна з відвагою сказати, тоді, коли світ навернеться. Історія останніх 10 літ показала нам, що світ проігнорував послання з Фатіми. Тому в Другій світовій війні можемо побачити реалізацію попередження Марії, бо світ дозволив розвиватися ідеології зла. На заході Європи зло прийняло обличчя фашизму, а на сході – комунізму. Забуто Бога і Євангеліє, забуто заповідь любові. Досвід останньої світової війни виявився недостатнім. Замість навернення прийшов черговий відхід від Бога. Замість пошани людського життя розповсюджується право на аборти та евтаназію. Замість спільної дороги будування у світі добра – егоїстичне прагнення повернення до підпорядкування собі вільних народів та незалежних держав. Замість миру – чергова війна, якою в такий жорсткий спосіб відчула на собі Україна. Тому питаємо, що робити, щоб настав мир? Шукаючи відповіді, знаходимо її в Фатімському посланні, а саме в тому єдиному шляху, показаному Марією, яким є навернення. Тому ми сьогодні збираємося в річницю Фатімських об'явлень, щоб пригадати ще раз, що так як колись мешканці Ніниви, чуючи голос пророка Йони, ступили і пішли шляхом навернення і врятували своє місто від знищення і Божого гніву, так само і ми, беручи до рук розарій, практикуючи піст та молебень до непорочного серця Марії, рятували нашу батьківщину, міста і села. Таким є сьогодні наш фронт боротьби зі злом. Сама Марія Фатімі підказує нам: «Мій син хоче розпочати у світі молебень до непорочного серця. Ті, які практикуватимуть цей молебень, будуть спасені». На цьому полягає наша надія, яка повністю звернена до неба, повністю звернена до Бога, який дає нам серце своєї матері. Отже, що треба робити? Що це за молебень, який веде нас просто до неба? Це дуже просто. Йдеться про застосування Євангелія, в якому ми дуже часто чуємо заклик до покути. Тому життя в покуті та самозреченні, боротьба з егоїзмом – це обов'язок християнина. Можна сказати, що по-людськи це перша відповідь людини на зло і протиставлення злу. Тому об'єднаймося в цій духовній боротьбі, щоб віддалити від себе силу сатани, духа беззаконня та зодягнутися в Христа. Мої дорогі,
В історії є чудовий приклад об'єднання довкола Марії та її допомога через Розарій. Ініціатором став францисканець отець Петрус Павліцький в Австрії після Другої світової війни. Тоді Австрія була поділена на 4 зони окупації. Одна з них була під радянською Росією. Комуністи швидко приступили до введення своїх законів, в тому числі вивезення промислового устаткування та нищення економіки і економіки, трактуючи цю територію як військовий трофей. Небезпека тривалого панування комуністів ставала понурою реальністю. Все вказувало на те, що в межах однієї країни незабаром буде дві частини, розділені ворожістю – капіталістичний Захід і комуністичний Схід. В таких обставинах 2 лютого 1947 року отець Петрус, заохоплений посланням Матері Божої Фатимі, започаткував покутний рух Розарія. Молитовний наступ врешті-решт приніс результати. Сталося щось, чого ніхто не міг передбачити. 13 квітня 1955 року, після 7 років молитовного штурму, радянська влада раптом змінила думку. Вона погодилася підписати угоду, за якою вона виводила свою армію і відмовалася від австрійської території. Для Австрії здавалося чудом таке швидке звільнення своєї землі. Тому канцлер Юліс Раб після повернення вільності сказав: «Якщо б не молитва, якщо б не стільки складених до молитви рук, ми не могли б цього добитися. Це Матір Божа допомогла нам укласти мирний договір». Доказом надприроднього звільнення є те, що аж до сьогодні не вдалося знайти яких-небудь раціональних пояснень цієї події. Тим більше, що до цього комуністи ніколи добровільно не повернули свободу країн, яку зайняли. Тому всім нам варто взяти приклад від отця Петруса та всіх австрійців, які схопилися за Розарій, як за зброю, і стали в молитовні шеренги. Послання та обітниці Марії Фатимі – це дуже реальний заклик. Це не оповідання побожних діточок, це слово Божої Матері. Тому з довірою і надією ступаємо на шлях фатимської молитви, покути та відшкодування за усі зневаги її непорочного серця. Це добра дорога до звільнення. Це дорога до перемоги над злом. Амінь.